щоки. Це за духіжі її основного. Як вона у стволі може будувати будинок, коли її... От, вона вже, бачите, тут, це мої сестри, калітка. Вони вже поставили цю парану городину, вже їм доці не треба, але тут... 8 років тривають судові засідання довкола території дворогосподарства. Сусіди Олени Юрівни вибудували будинок та підійшли, за словами жінки, на 13 сантиметрів її території. Спочатку вона була довіреною особою сестри, але остання не змогла пережити довготривалу судову тяганину. Сестра із того горя, із тої брехні, несправедливості 12 червня померла. Жінка розповідає, що сусіди вже почали вимагати метр землі, і хоч територія незначна, жінка не збирається її віддавати. Я вимагаю, щоб вони задню стіну розібрали і відступили на 1 метр. Щоб таки відстояти територію, адвокат Василь Попович радить звернутися до сільської ради та подати до суду ухвалу про призначення експертизи. Сільська рада, комісію вийшли на місце і погодила межі іншим сусідам. Згідно державних будівельних норм, планування забудови сільських, міських населених пунктів дійсно передбачить, що зберігається за дворогосподарством для обслуговування 1 метр, для того, щоб сусіди чи інша сторона могла спокійно там проходити і підтримувати належні комунікації і будівлю в належному стані. І ось зараз жінка знову біля суду Закарпатського апеляційного. На жаль, почути думку сусідів ми не змогли, адже не зустріли їх. Але готові вислухати і їхню позицію та оприлюднити її в ефірі. А суд перенесли на жовтень через неявку племінниці позивачки пані Олени.